Кримінальна драма. На Прикарпатті 50-річний чоловік став жертвою пристрастей, які вирували в любовному трикутнику. В селі Дуба Рожнятівського району правоохоронці знайшли тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Як з'ясувалось, пізніше загиблий крутив роман із заміжньою жінкою із сусіднього села. Коли жінка повернулась із заробітків, він зажадав продовження стосунків. Оскільки вона не захотіла далі підтримувати з ним відносини, він почав погрожувати, що виставить її, їхні спільні фотографії в інтернеті на групі «Контакти». Ситуація так склалася, не було куди діватися і знала, що чоловік може довідатися. Вона розповіла про це своєму чоловікові, але під таким ракурсом, що все-таки він просто надоїдає, що все-таки він наполягає на якихось зустрічі. Як розповідають правоохоронці, подружжя вирішило розібратися з загиблим та поїхали до його помешкання. Із ревнощів на розбірки чоловік прихопив із собою пістолет. Поліції запевняють, дружина про це не знала. Дочекалися, щоб оцей потерпілий вийшов з будинку, це вже була нічна пора, темно. Почали наносити удари, він почав наносити удари йому по декілька ударів рукояткою пістолета по голові. І як пізніше він пояснив, що приставив до живота, щоб налякати, і здійснив вистріл. Зараз вбивцю взято під варту. Йому загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини злочину. Дружина вбивці по справі проходить як свідок. На чужий врожай рот не відкривай. Двоє заповзятливих киян вкрали урожай сої з фермерського поля на Тлумаччині. Майже на півмільйона гривень. Чоловіки придумали хитру схему своєї оборудки, надіючись, що ніхто цього не помітить. Знаходили поля, які знаходились далі від доріг, від трас. І замовляли комбайни, замовляли грузові автомашини, фури, збирали чужий врожай і здавали їх на прийомні пункти сусідніх областей. Вилучений автомобіль, яким вони пересувалися, вилучені мобільні телефони і інші речі, які мають відношення до справи. Проте не все сталося, як планувалось. Постраждалий фермер одразу звернувся до правоохоронців, які вже 5 листопада затримали двох осіб, підозрюваних у вчиненні злочину. Частину награбованого чоловіки встигли продати у Тернополі майже за 250 тисяч гривень, решту – за дещо меншу суму – у Львові. Наразі зловмисники знаходяться під вартою. Якщо їхню вину доведуть, обом загрожує від 7 до 12 років в'язниці з конфіскацією цієї майна. Від початку цього тижня прикарпатські поліцейські розпочали практичний етап комплексних оперативно-профілактичних відпрацювань, спрямованих на стабілізацію криміногенної ситуації на Івано-Франківщині. Перед їх початком в Головному управлінні Національної поліції в області проведено цільовий інструктаж, задіяного до цих заходів особового складу. На максимально продуктивну роботу спільні наряди, які заступають на службу, націлювали заступник керівника поліції області Василь Віконський, начальник управління патрульної поліції міста Івано-Франківськ Дмитро Міхалець та виконуючий обов'язки начальника управління превентивної діяльності Микола Іваницький. Під час інструктажу керівники закцентували увагу поліцейських на першочергових завданнях на маршрутах патрулювання. Зокрема, правоохоронці стежать за безпекою дорожнього руху та публічним порядком, виявляють та попереджають правопорушення, пов'язані з використанням транспортних засобів. Приміром, увечері 10 листопада працівники поліції під час відпрацювання у місті Тлумач в автомобілі нетверезого 33-річного місцевого жителя виявили понад 1 кілограм 300 грамів сухих рослин конопель. У ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання Тлумацького району працівниками сектору безпеки дорожнього руху було виявлено транспортний засіб автомобіль «Опель Вектра», водій якого перебував в стані алкогольного сп'яніння. Під час зупинки транспортного засобу водій та пасажир почали нервуватися, почали поводити себе агресивно, що викликало підозру працівників поліції. У ході проведення поверхневого огляду даного транспортного засобу було виявлено в салоні 3 поліетилених пакета з речовиною зеленого кольору, яка своїм виглядом схожа на марихуану. Пакунки, як виявилося, належали пасажирові, 27-річному, раніше судимому за вчинення крадіжок та наркозлочинів тлумачанину. За його словами, наркосировину він знайшов та планував перевезти її додому для власного вживання. Вилучену речовину рослинного походження направлено на дослідження фахівцям-експертам.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася 10 листопада близько 16 години. На автошляху у селі Корничі Коломийського району зіткнулися два легковики. «Ауді» їхало у напрямку Чернівців. За кермом був 25-річний водій, а в салоні – ще три пасажирки. 25-річна жінка та дівчата віком по 15 і 16 років. На зустріч до Коломиї рухався Mitsubishi Outlander, яким кермував коломиянин 1967 року народження. У лобовому зіткненні одразу на місці загинуло дві пасажирки «Ауді» – 25-річна жінка та 16-річна дівчина. Ще одна 15-річна дівчина, теж з «Ауді», зі струсом головного мозку і травмами потрапила у Коломийську дитячу лікарню. Водія «Mitsubishi» з травмами теж доправили у місцевий шпиталь. Від сильного удару «Ауді» викинуло з дороги, передню частину «Mitsubishi» розтрощило вщент, але автівка залишилася на проїжджій частині. Деталі від обох машин порозліталися на кілька десятків метрів навколо. Тіла загиблих доправили у місцевий морг, автівки на арешт майданчику. Поліція проводить перевірку. З настанням осінньо-зимового періоду традиційно збільшується ризик скоєння дорожньо-транспортних пригод. Водіння транспортних засобів за ускладнених погодних умов та збільшення темної пори доби вимагає додаткової зосередженості та має свої особливості. Тож правоохоронці нагадують водіям про необхідність підготувати свої авто до експлуатації в зимовий період та застерігають від ризикованих маневрів, які можуть призвести до створення аварійних ситуацій. У зв'язку з переходом на зимовий режим, також зменшення світлового дня та погіршення погодних умов, відділ безпеки дорожнього руху хоче застерегти водіїв щодо підвищення небезпеки руху на дорогах. Зокрема, хочемо звернути увагу щодо переводу автомобіля на зимовий режим. Водіям варто перевірити технічний стан власного автомобіля. Зокрема, звернути увагу на стан протектора шин та рульової системи, а також звернути увагу на водіння в підвищених небезпеках, зокрема, під час туману, ожеледі, а також снігопаду. При цьому перевірити навики свої водіння в контраварійній ситуації на слизькій дорозі. Синоптики попереджають, що на Прикарпатті найближчим часом очікується погіршення погоди. Снігопади з хуртовинами, налипання мокрого снігу та ожеледиця на дорогах. За таких умов поліцейські радять водіям бути особливо уважними, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Не забувайте про паски безпеки, дотримуйтеся безпечної дистанції та швидкості. З особливою обережністю рухайтеся по мостах та естакадах. В умовах недостатньої видимості користуйтеся ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Якщо виникає необхідність зупинитися, знижуйте швидкість поступово, а при зупинці обов'язково включайте аварійну світлову сигналізацію. Закликаємо також бути вкрай уважними пішоходів та радимо використовувати в темну пору доби світлоповертаючі елементи, щоб водії могли вчасно побачити вас на дорозі. Кожні дві години в Україні. ДТП. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним. На Прикарпатті похоронили загиблого в автоаварії поліцейського. Попрощатися з товаришем прийшли колеги із Снятинського відділення поліції, особовий склад та керівництво поліції області. Фатальна дорожньо-транспортна пригода сталася 8 листопада увечері у селі Устя Снятинського району, в якій загинув начальник сектору превентивної діяльності Снятинського відділення майор поліції Василь Майданський. Його життя обірвалося на 33-му році. Керуючи власним автомобілем та перебуваючи поза службою, він внаслідок несприятливих погодних умов при випаданні дощових опадів на неосвітленій ділянці дороги не впорався з керуванням. З'їхав з проїжджої частини, де допустив наїзд на металеве огородження. Отримані травми виявилися несумісними з життям, він загинув на місці події. У Василя залишилося дві донечки – 7 та 4-річного віку, дружина та батьки, для яких він був люблячим батьком, чоловіком та турботливим сином. Василь Васильович віддав службі понад півтора десятка років. Добросовісно та відповідально відносився до виконання службових обов'язків, користувався заслуженим авторитетом серед колег, друзів і знайомих. Провели загиблого правоохоронця останню дорогу рідні, близькі, товариші, односельчани, колеги та керівництво Прикарпатської поліції. Похоронили його в рідному селі Будилів Снятинського району.
Прикарпатські правоохоронці підводять підсумки операції МАК-2016. Вона передбачала проведення комплексу оперативно-профілактичних заходів щодо попередження та виявлення правопорушень у сфері культивування наркомісних рослин. В рамках операції, яка тривала протягом 4 місяців, правоохоронці з метою виявлення незаконних посівів маку та конопель, зокрема, обстежували території сільськогосподарських підприємств та присадибних ділянок прикарпатців. Нами виявлено 111 фактів незаконних посівів снотворного маку та конопель. З них по 68 фактах порушені кримінальні провадження, з яких по 40 фактах матеріали направлено на даний час вже до суду. Також складено 6 адміністративних протоколів за незаконний посів маку. Найбільше в таких фактів виявлено працівниками Богородчанського та Коломийського відділення поліції на території обслуговування. Зауважимо, що за незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель законодавством передбачено покарання порушникам – від чималого штрафу і до ув'язнення на строк від 3 до 7 років. Працівники поліції Івано-Франківщини і надалі здійснюватимуть заходи щодо протидії витоку в нелегальний обіг наркосировини рослинного походження.